Катерина Кричевська-Русандич – американська художниця українського походження. Належить до плеяди видатних українських митців Кричевських. Катерина Василівна створює переважно портрети і пейзажі. За словами мисткині, на її творчість найбільше вплинуло мистецтво відомого дядька Миколи. Тож для робіт художниці характерна врівноважена композиція. Вишукано узагальнені форми, виразні образи, яскравий колорит, експресія. В її акварелях відчутні імпресіоністичні ноти з поетичним настроєм, ліричне піднесення і романтична зачарованість, любов до країни, де залишились славні корені. Катерина Кричевська-Русандич займає одне з поважних місць серед українських митців 20-го початку 21-го століття. Мисткиня докладає багато зусиль для того, щоб духовна спадщина її творчого покоління повернулася в Україну. Саме завдяки її старанням постійно поповнюються колекції вітчизняних музеїв, у числі яких Сумський обласний художній музей імені Никанора Онацького.